Слава Україні! Вас вітає магазин «Батискаф». Мене звуть Олександр. Сьогодні говоримо про окуляри для снорклінга. Зазвичай для снорклінга використовують не окуляри, а маску. Маска закриває ніс, не дає воді попадати постійно у носа. З маскою можна занурюватися, продуватися, маску можна піддувати. З окулярами такого робити не можна. Тому окуляри призначені тільки для плавання по поверхні. Снорклінг – це, в принципі, теж плавання по поверхні, а лише тільки з трубкою. Тому він і називається шноркелінг. Від слова шноркель – трубка. По окулярам, які можу запропонувати для снорклінга. Я не кажу, що треба брати саме прям отаку марку і оці окуляри, але ці найбільш підходящі. Це в мене моделька від компанії Crazy Sub, називається вони Skylight. Отак виглядають в боксі. Отак виглядають без бокса. Є варіант чорний, потім трошки пізніше покажу варіант прозорий. Чому оці? По-перше, дуже велике скло, що забезпечує гарний огляд. Якщо ви для снорклінга все ж таки обираєте окуляри, беріть такі, щоб обзор був дуже гарний. По-друге, обтюрація дуже виражена і гарно приліпає до, в принципі, будь-якого обличчя. Великий чи маленький ніс – неважливо. Перевіряємо так, прикладаємо до обличчя і вжимаємо. Якщо отак тримається, значить будуть тримати і воду пропускати не будуть. Дуже кльові, м'якенькі, комфортні. Ну і зазвичай, звісно, з ремінцем теж перевіряємо. Комфортні ремінці, маска дуже м'якенька, комфортна, огляд гарний, все видно. Так, обіцяв показати ще прозорий варіант. Показую. Давайте без бокса. Отак виглядає прозорий варіант. Секундочку, бокса закрию. Теж дуже гарно ліпиться. Трошки попустимо. Сильно затягувати окуляри не треба. О, як присмоктується. Чули цей звук. В них трохи світліше. Не знаю, якщо б, наприклад, під море, може я брав би і варіант той, який темніший. Тому що прям сонце буде сліпити з усіх сторін. Отут прозорий силікон пропускає багато світла. Але хто полюбляє таку світлу картинку, беріть прозорі. Контрастну, якщо полюбляєте, беріть чорні. Так, дивіться ще. Давайте показав цю модельку. Покажу ще модельку від компанії Crazy Sub, знову ж таки. Але Кобра вона називається. Теж дуже вона схожа. Теж велике скло. Є вже перепонка між очима. Але все ж таки вона, ну, окуляри не такі маленькі, як використовують спортсмени для, наприклад, плавання. Для швидкісного плавання використовують зовсім такі маленькі окулярчики, в яких, ну, нічого не видно. Да, там ви вперед бачите щось там перед собою, що з вами відбувається взагалі, бачите, що перед собою, а огляду нема. І вони не такі комфортні, бо будуть трошки видавлювати очі, якщо будете голову у них занурювати. Модель Кобра теж присмоктується гарно з ремінцем. Теж гарно. Огляду трошки менше, але все ж таки непогано. Так що для снорклінга обирайте окуляри з однією великою обтюрацією під все лице. І дивіться, щоб було велике скло, щоб був гарний у вас огляд. На цьому, мабуть, все по окулярам для снорклінгу. Кому цікаво більше або хто хоче придбати собі окуляри для снорклінга, всі приходьте до нас у магазин «Батискаф» або робіть свої замовлення на нашому сайті «Батискаф.ua». На цьому все. Слава Україні, слава героям, до побачення.